Національна комісія з регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг продовжує кампанію з масових штрафів операторів газорозподільних мереж. Представники облгазів, в свою чергу, переконують, діяли в межах закону, а штрафи вважають політично вмотивованими. Тож, на чиїй стороні правда? Всі подробиці в матеріалі. Накласти штраф у розмірі 850 тисяч гривень. І подібних рішень вже більше 10. В НКРЕКП продовжують масово штрафувати операторів газорозподільних мереж. Однак представники облгазів з таким рішенням не згодні. Я наголошую, що підприємство діяло виключно в межах чинного законодавства, а саме закону про ринок природного газу, кодексу ГРМ, типового договору на розподіл природного газу. Національна комісія з регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг звинувачує операторів газорозподільних мереж у використанні спеціальних коефіцієнтів приведення газу до стандартних умов. Однак представники операторів переконують, використовувати коефіцієнти необхідно, адже за законом усі операції відбуваються з так званим товарним газом, тобто його температурою в 20 градусів Цельсія. Але нормативні і реальні температури, а значить і обсяги газу, різні. До того ж, кількість споживачів з лічильниками збільшилася. За останні 5 років їх кількість у побутових споживачів зросла в 1,5 рази. А це, за законами фізики, напряму впливає на загальний об'єм приведення природного газу до стандартних умов. Якщо комісія допускає, що приведення до стандартних умов передбачене в тарифах, чому комісія не переглянула цей обсяг? Чи комісія має повноваження відмінити закони фізики? Втім, в НКРЕКП мають повноваження виписувати штрафи, незважаючи на аргументи представників облгазів. За їх словами, в акті перевірок не зазначено, що ж саме порушили оператори газорозподільних мереж. В акті перевірки не вказано ні одного нарушення кодексу. Підприємство не погоджується з даним рішенням НКРЕКП і вважає його політично мотивованим. Акт ми одержали минулої п'ятниці, і той факт, що комісія не стала дотримуватися наданих підприємству термінів надання пояснень, також визначає, що дії комісії і рішення комісії було заздалегідь заплановане та визначене. Однак в комісії аргументи з приводу політичної мотивації перевірок слухати чомусь відмовились. Ми вважаємо такі заяви тиском, залякуванням та шантажем з боку регулятора. Давайте, будь ласка, по суті, на сьогодні до вас такого, вам ніхто такого нічого не... Давайте, будь ласка, це було по суті, заявлено на минулої комісії, по суті, вибачте, виявлених порушень такі дії неприпустимі в правовій європейській країні. Загалом НКРЕКП оштрафувала вже більше 10 облгазів, а іноді однією постановою карають відразу 2 операторів. Це документ про штраф одному з підприємств. В документі йде мова про перевірку ПАТ «Миколаївгаз». Однак вже на наступній сторінці назву підприємства переплутали і вирішили перевірити ще й оператора у Львівській області. Коли вони починають прийматися зі скоростю печатного станка, абсолютно зрозуміло, що вони політично мотивовані. Ось ця попытка як можна швидше прийняти всі необхідні рішення, для які були ізначально політично мотивовані. Це попытка, исключительная попытка создать негативный образ деятельности облгазов на фоне непрекращающихся нападок и, скажем так, со стороны НАК «Нафтогаз Украины». За словами эксперта, подобные напады газовый монополист действует для остаточной монополизации рынка и ликвидации облгазов. Облгазы, они являются тем предохранителем, который не позволяет НАК «Нафтогазу» выставлять вот такие драконовские штрафы, которые он выставляет, например, предприятиям коммунальной энергетики. Потому что в том случае, если начнутся прямые взаимоотношения между «Нафтогазом» и потребителями газа, вся нормативная база, все штрафы, которые прописаны в кодексах и прописаны в законе о рынке газа, они точно так же начнут распространяться и на население. Рішення комісії про штрафи майже у 1 мільйон гривень оператори планують оскаржити у суді. Константин Рєдін, Вячеслав Нікіфоров, подробиці телеканал Інтер.